Цей захід мав відбутися ще 2 березня 2022 року, але повномасштабна війна внесла свої корективи. За цей час майстриня Наталя Мазур доповнила експозицію 2 гобеленами. Презентація робіт має мету – надихнути людей та допомогти їм оговтатись від війни. Ну, за час це перша повномасштабного вторгнення, а взагалі то виставок з 5 особистих і десь около 10, де я приймала участь разом з іншими майстрами. Це були і всеукраїнські виставки в місті Києві, це були і виставки в нашому місті і в області. Відкриття виставки в бібліотеці Марка Кропивницького було приурочене до Всесвітнього дня волонтерів. Тут 10 робіт майстрині, серед яких 2 інсталяції та 8 гобеленів. 9 з цих робіт були завершені вже в 2022 році. Майстриня говорить, виготовлення гобеленів – довготривалий процес. Клаптик 15 на 15 потрібно робити десь коло 3-4 годин, в залежності від того, яка там кольорова гама чи насиченість малюнку. То тому на виготовлення гобелена, от, наприклад, цього гобелена пішов рік. Станом на 1 грудня у творчому доробку майстрині 40 гобеленів та 6 інсталяцій. Кожен гобелен ми підібрали так, що це немов світлина певного періоду історії розвитку культури нашого півдня – від Скіфії до Таврійки і гобелен «Сльоза матері», який відображає сьогодні той стан, емоційний стан, який відчувають усі жінки, які чекають на своїх дітей, чоловіків, братів, які сьогодні захищають нашу Україну. Захід тривав 1,5 години. Під час нього нагороджували волонтерів, серед яких і майстриня Наталя Мазур. Виставка працюватиме 2 тижні. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.